Так, спробуємо подивитися. Така міні інструкція, так? Так, ланцетик проспиртований. Економимо. Така от штучка. Заряджаємо. Оп. Так. Ага. Ставимо. Залишився останній тестик. Сподіваюся, не провтичимо. Так от він засовується. Хоп. Оп. Ця штука включилася. Тут нічого вже нема. Самотестується. Код відповідає, тиснемо М. Пішов самотест. Ми поки руку догріваємо. Ой. Натискаємо туди побільше крові, бо треба хорошу таку краплинку. Так, смужка пройшла контроль. У нас є 3 хвилини на те, щоб закінчити тест, інакше буде смужка зіпсується інакше. Так. От. Все, лошпаримо тепер собі дірочку десь. Так нормально, наче нормально. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Оп. Дірка є. Кров пішла. Хірачимо. Поки пискне. Тримаємо. Оп. Все. Від цього секунди пішов. Пішов тест робитись. Цього разу найкраще, здається, погнало. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту. Опа! Хороший результат. Дякую за перегляд.